Якщо можна, давайте почнемо, власне, не зі Сполучених Штатів Америки, а от з тієї, власне, нової новини, що сьогодні з неанонсованим візитом прибула Аналена Бербок до України. І Дмитро Кулеба заявив, власне, що питання передачі нам ракет «Таурус», воно почало просуватися вперед. У мене питання, чи дійсно ці ракети є настільки унікальними? Ти знаєте, мене, коли там нас з нашої сторони відбувається таке показове сіпання західних партнерів за руку, мене виникає одне просте питання. А ми «Таурус» з чого запускати будемо? Ну, тому що на перший погляд може видаватися відповідь очевидною. Ну, типу, ну як же ж, у нас же ж винищувачі є адаптовані, тому подібне. Але ну раз на то пішло. В нас же ж під західні крилаті ракети авіаційного базування використовується Су-24. Але є ще ж один такий цікавий нюанс, що, ну, як навіть натякають прямо наші офіційні відео від повітряних сил, ну, не всі з них вдалося адаптувати для підвізки саме західних крилатих ракет. Не всі. Не на всі наші Су-24 вдалося поставити пілон-перехідник від літака «Торнадо», на який, свою чергу, можна вішати, ну, наприклад, «Штормшедову» і «Скальп» французький. Ну, німецька ця ракета «Таурус», вона, свою чергу, крім так, теж походить у те саме сімейство, теж може вішатися на «Торнадо», тому в теорії на ті Су-24, на яких є пілони від «Торнадо», повісити можна. Але питання в тому, чи в нас є чим запускати цю ракету. Перш ніж там от починати так сіпати німців за руку, дайте нам, будь ласка, «Тауруси». Так, тобто самі по собі вони всього-навсього є такими ж самими ракетами, як і «Скальп» і «Штормшедов», ну тому що вони розроблялися в рамках одного проєкту. І знаєте, принципово інша характеристика, ніж британська і французька ракети, відповідно, не несуть. Тому там така історія. Там теоретично нам би ще б літаків до нього, до «Таури» сюди, те, щоб було чим запускати. Але, ну, пане, раз нас розігрують політичне питання, що дайте нам скоріше саме «Тауруси», ну це виглядає як мінімум дивним. Тому що, зважаючи на те, наскільки в чомусь, скажімо так, складніше стає добувати засоби протиповітряної оборони для нас, то було б цільніше німців сіпати за руку, буквально в сенсі, будь ласка, нам треба ще більше засобів протиповітряної оборони, ну тому що так є насправді. Для ілюстрації, от Німеччина нам в травні обіцяла 64 ракети до «Петріотів», вдалося поставити у серпні. Німеччина пообіцяла 22 пускові установки комплексів малої дальності, а «Айріс-Т» СЛС наразі поставлено тільки 2, і відомий запас до цих ракет «Айріс-Т» налічує всього орієнтовно 400 одиниць. От, по-моєму, ось за ці пункти озброєння варто було би сіпати так от за руку. Дайте нам терміново, будь ласка, то буде горе. Але чомусь, ну, з нашої сторони це не робиться. Чому, не знаю. Ну, добре, дякую за відповідь. Давайте тепер, власне, про «Атакамс». От у мене питання, ну, дуже тривалий час вже йдуть дебати з цього приводу, і чомусь Сполучені Штати Америки і досі вагаються передавати нам ці ракети або ж ні. Чому так відбувається? У чому причина? Ну, тут теж можна дати лише військово-технічну відповідь. Насправді, ну, там немає ніяких там політичних вагань. Тут просто є в тому проблема, що якби американцям не сильно зручно признаватися, що у них нема робочих ракет «Таурус», їх треба спочатку відремонтувати, потім дати Україні. Ну, просто «Тауруси», перепрошую, ці «Атакамси», вони виготовлялися в 90-х на початку 2000-х роках. Нормативний строк служби там складає 10 років. Ці ракети, відповідно, пролежали на складах 20 років. І через те, що ракета якби лежить на складах дуже довгий, тривалий час, ну, вона, знаєте, не стає від того кращої, приблизно, як коньяк чи там дороге вино. Випадку там, звісно, можна контррегумонтувати, що якби, а от як же ж росіяни зі своїми старими ракетами, наприклад, Х-22, ну вони їх теж ремонтують, модернізують там до рівня Х-32, а потім запускають от по території України. Відповідно, американців теж насправді проблема в тому, щоб, ну, скажімо так, є ж, скажімо так, одразу декілька версій ракети «Атакамс». Базова із них, які там це виготовлялися у 90-х, 2000-х, це ракети М-39 і М-39А1 з касетними боєголовками. Дуже гарна штука, якраз би, знаєте, те, щоб нам було б, в першу чергу, знищувати саме російські війська, але не склади, на дальності 160 кілометрів. Але в рамках ремонтних модернізаційних робіт американці переробляють ті старі ракети з касетними боєголовками на ракети в версії М-57 з боєголовкою від «Томагавка». Боєголовка всього 227 кілограм, але тоді якраз дальність стрільби виростає до 300 кілометрів. Ну, але ж нюанс в тому, що для того, щоб модернізувати так ракету, переробити її, треба певний тривалий час. Ну ж не може Америка собі дозволити в нинішньому становищі прийти і сказати, знаєте, у нас ракети вже там дуже старі на складі, їх треба ремонтувати, тому і ми їх насправді не можемо дати Україні. Ну тому що таким чином вона, США, не те, що себе покаже слабкими перед Російською Федерацією, вони в першу чергу покажуть себе слабкими перед Китаєм, війна з яким
в першу чергу покладатиметься саме на ракетне озброєння. Тому от, ще призважаючи на те, що наскільки ми іноді теж, ну, скажімо так, недоречно багато публічної уваги цьому приділяємо, коли в нас навіть очільник Нафтогазу може трусити американців за ці самі ракети, замість того, щоб займатися профільними обов'язками. Отут уже американці тоді теж починають зображати, наче це просто політичне питання. Якби це було лише політичне питання, нам би просто викотили би, знаєте, список реформ, які треба виконати на завтра, ми би їх виконали б на завтра, і нам би були б, дали б атакамси. Але проблема в тому, що якби ракету просто швидко не відремонтують, що от вся і проблема. Ну так, вони ж там дійсно називалися різні підстави, і те, що можливо таким чином там вони можуть перетнути так звану червону межу, надавши нам ці ракети, і зокрема навіть те, що їх є певна обмежена кількість у самих Сполучених Штатів. Наскільки це ймовірно? Ну, от знаєте, обліковувалося з Канадстаном на 2000-ні роки, що американців насправді всього було 2000 ракет, хоча заявляли, що начебто виготовили 4000. Ну, десь відстріляли навчання, комусь продали і тому подібне. Ну, зараз в кращому випадку, аби взагалі в інвентарі було 1400 одиниць, але тут теж треба розуміти, що якщо йде справа до ремонту таких от старих ракет, неробочі зразки можуть бути використані як донори запчастин. Ну, тому в даному випадку, аби нам хоча б вдалося перші партії назбирати кілька десятків атакамців, це вже було б дуже суттєве досягнення. Я вам дуже дякую за відповідь. Нагадаю, що з нами на зв'язку Іван Киричевський, експерт Дефенс Експрес. От, власне, говорили якраз про ракети дальнього радіусу дії, зокрема Атакамс і Таурус.